1 квітня 2023 року всім біженцям необхідно подати документи на карту побиту. Але є свої нюанси, про які я вам зараз розповім. А ви поки залишайте свої вподобайки та надсилайте це відео друзям. Щоб знаходитися в Польщі легально, українці зі статусом «Укр» повинні подати документи на карту тимчасового побуту. В уставі чітко визначено три критерії для подачі на карти побиту. Потрібно бути офіційно працевлаштованим або виконувати висококваліфіковану роботу на території Польщі, або ж відкрити підприємницьку діяльність. Для отримання карти тимчасового побуту біженцям достатньо буде подати заяву та супроводжуючі документи. На відбитки пальців їх не викликатимуть, оскільки вони братимуться з реєстру «Укр». Виходячи з цього, це мало би прискорити процедуру отримання рішення. Ще одна зміна передбачає, що українці, які прибули до Польщі після 24 лютого, не зможуть отримати карти побуту в спрощеному порядку, як це передбачалося раніше. Норма, яка передбачала подачу на карту побуту через 9 місяців після приїзду до Польщі, скасована. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей!